зв'язку із завершенням термінів контрактів із керівниками деяких закладів культури Сміли, відділом культури виконавчого комітету Смілянської міськради оголошено конкурс на заміщення цих посад. Зокрема, бажаючі можуть подати свої кандидатури на директора Смілянського міського будинку культури, директора будинку культури імені Шевченка, завідуючого клубом Малої Яблунівки, завідуючого клубом Гречківки, директора міського парку культури та відпочинку, директора централізованої бібліотечної системи, директора міського краєзнавчого музею. Дата початку прийому документів – 1 червня 2021 року. Термін прийняття документів – протягом 30 календарних днів з дня оголошення про конкурс, тобто до 30 червня включно. Кваліфікаційні вимоги до кандидатів та іншу інформацію можна дізнатись безпосередньо у Смілянському міському відділі культури.